Протягом тижня науки і техніки керівники гуртків науково-технічного напрямку організували святкову новорічно-різдвяну виставку робіт вихованців. Серед іншого представлені були роботи юних техніків, раціоналізаторів і конструкторів. Всього у конкурсах і змаганнях взяли участь близько 400 тернопільських школярів. Під час цього тижня ми проводимо заходи, в основному міжгурткові змагання. Тобто, якщо керівник гуртка має 2-3 гуртки, він в себе проводить, а ні, то ми навіть інколи проводимо між різними гуртками, для того, щоб діти могли під час цих змагань побачити, як проходять змагання і заходи, і самі заняття в іншого типу гуртків. Восьмикласник Максим гурток авіамоделювання відвідує 2 роки. У майбутньому мріє про професію льотчика. Наразі хлопець виготовив 2 кордові моделі літаків. Скільки часу потрібно на виготовлення такого літака? Ну, десь пару місяців, десь 4-5 місяців, щоб зробити такий літак. Це досить тяжко, треба набрати пакет нервюр, їх має бути всього 14, треба їх випаляти, зашліфувати, щоб все було акуратно, прорізати всередині ці отвори для полегшення, для полегшення кромок. Фюзеляжі треба зробити фермова конструкція, яка теж полегшує фюзеляж, бо чим легший фюзеляж, тим буде він швидший. Щоб виготовити професійну кордову модель літака, на початковому етапі не обов'язково закуповувати дорогі матеріали, адже винахідливі керівники Центру технічної творчості навчають школярів використовувати звичайні підручні матеріали, навіть дерев'яні ящики чи пінопласт. З тих всіх підручних матеріалів, ті самі касатони, які люди клеять на стелю, і ті самі підкладки під ламінат, які люди в квартирах кладуть, хлопці з них виготовляють на початкових рівнях такі моделі, з якими можна там вийти в парк, там чи навіть тут в дворі. Ми часто виходимо, запускаємо. Усі планерочки, такі простіші моделі, невеликі, то можна навіть тут на коридорі в нас ми виходимо, буває. Щоб заохотити наймолодших до активної роботи, їм влаштували змагання на швидкість виготовлення та дальність польоту авіамоделей. Найкращих відзначили грамотами. Одне заняття вистачило, щоб зробити таку модель. Чим твоя робота цікава? Мені цікаво, що я навчуся, як випилювати і, може, клееверство свого сина. Були труднощі у виготовленні? Деякі були. Які саме? От важко клеїти було, вирізати. Що найважче? Найважче було вирізати ось такі частини. До речі, під час канікул вихованці Тернопільського обласного комунального центру науково-технічної творчості школярів та учнівської молоді долучалися до виставок, екскурсій, майстер-класів, фотоконкурсів та спортивно-технічних змагань, організованих центром. Наталія Назар, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.